За 3 дні перебування у парку знесіння 10-річний орлик вже облюбував куточок, де росте соковитий ряст і тече вода. Тому гукати звідти коника на прогулянку доводиться декілька разів. А ще майже 2 тижні тому його могли відвести на забій. Білого красеня врятував львівський еколог Орест Залипський, коли з друзями відпочивав у селі Верхня Рожанка на Сколівщині. Там хлопець випадково дізнався, що одна з тамтешніх жительок хоче здати коня на м'ясо. З нею він домовився про викуп тварини, господиня ж була не проти. Ми з нею домовились, що ми за ціною м'яса якраз відкупимо в неї цього коня, щоб вона нічого не втрачала і кінь жив собі. Коли ми його вели на машину, він розплакався, бо він думав, що ведуть його на м'ясо, але потім він зрозумів, що з ним все добре і його не вб'ють, і він був спокійний. По допомогу Орест звернувся до міського голови. Коня викопали коштом міста. Це буде велика радість, щоб діти могли на ньому їздити. Там ми плануємо конні маршрути робити. Там і є ідеї збудувати таке невелике поле для стрільби з луку. Дуже багато ідей. Наразі він мешкає у невеличкій стаєнці на території знесіння. Проте через декілька місяців його переведуть в один із цих боксів, де облаштують конюшню. Сам же зоокуток у парку вирішили поповнювати, щоб привабити туристів. Ми плануємо створити відділ, який буде займатися тваринами. Це буде приємно і для них, і враження, і така трошки відволіктися від екскурсії на більше біологічну чи якусь історичну тематику, трошки по живої природі поспілкуватись, погодувати тварин, можливо, покататися. Окрім порятунку, орлик отримав і нових друзів. Компанії йому складають 2-місячні кізоньки Ярка та Зоряна. Їх зоозахисники купили в тому ж селі, де врятували коня. Юлія Дебда, Юрій Котоус, Західнет новини.